У нас інформації стосовно шахів виявилося занадто багато, тому ми її в наступному цьому ролику і продовжуємо. Тему шахів. Скажіть, будь ласка, наскільки давно ви займаєтесь шахами? І, ну, це, я так зрозумів, хобі чи спорт? Що для вас шахи? Ну, я вже людина не молода. В свій час у батька було 3 сина. І тоді, знаєте, як жили на селі. От. Телевізорів, гаджетів. Звичайно, не було. Не повтикаєш в телефоні, так? В кожній сім'ї були обов'язково шахи, в кожній сім'ї були шахмати, шашки, коньки, лижі і так далі. Оце, напевно, від сіля все і пішло. А ще пам'ятаю, будучи учнем Лохвицької гімназії номер 3, з вдячністю згадую вчителя фізкультури, фронтовика офіцера Василя Петровича Лабедика. Він приходив на урок фізкультури в клас, приносив 2 доски шахи, бо більше в школі не було, і він сам великий любитель, всі останні на висадку. Програв, вибуваєш. Получалося частенько так, що я найбільше сидів за доскою і з ним, і так воно і пішло і по життю, і в армії, і після армії вже став працювати вчителем музики. Але це мені не заважало, і я поєднував. Ну, а що мене спонукало саме, ну, як то сказати, конкретно зайнятися цим видом спорту? Ну, то є собі. В гімназії було в свій час більше 1000 учнів. Більше 1000. Було 7 вчителів фізичної культури. Ви про Лохвицьку гімназію говорите? Так. Да. Там 1000 учнів було? В свій час там було 1137 учнів. І от я від таку картину, що змагання шахові проводилися, але вони на такому примітивно-неандертальському рівні, ну, є план, значить, команду треба вистроїти. І от вони, районні фінальні змагання, пам'ятаю, навіть у Чернозерській школі номер 2 проходили. Приїде Лохвицька гімназія, ну, вона тоді не була гімназія, школа номер 1. Приїде Лохвицька школа сюди на змагання, і їх усіх накостиляють. Ну, для мене було якось, ну, 7 вчителів фізкультури, я їх не звинувачую, ну, жоден з них в цьому творі. Ну, і так помаленьку, я почав працювати в цьому плані, і згодом уже ми почали завоювати перші місця в районі. Але що було цікаво далі? Змагання районного рівня проходили за схемою 2-1. Тобто 2 учня плюс 1 дівчинка, 3 учасника. А змагання обласного рівню проходять за зовсім іншою схемою. Дуже багато довелось зусиль докласти, щоб врешті і в нас районні фінальні змагання проходять за схемою обласних. Але мало. Просто, я ж кажу. Отут я не зрозумів, я перебуваю. Виходить так, що 3 учні, із них 3 хлопця, 1 дівчина, чи як? Дівчинка повинна бути в команді обов'язково. Ага, ну... Маєш право 2 дівчинки привезти, 3 дівчинки. Ага. Але щоб дівчинки не було, такого нема, автоматом бублокав. А 3 хлопчика. Хлопчики вже ж сам дивишся. Та, ну, я знаю, деякі дівчатка так і грають в шахи, що краще хлопчики. Ну, це вже вирішує особисто чи вчитель, чи тренер, він вже знає свій контингент, то краще, то можуть виступити успішніше. І вже відповідно до цього і формується команда. Я дивлюся, що у вас дуже багато інформації того, що відбулося. От великі надії маленького шахіста, оце все вирізки ваші, я бачу, за декілька років, да, вашого діяльності цього. Мій онук Ростислав вийшов офіційно на змагання в 4 роки. 4 роки. Це було тоді, коли Тарас Вікторович Кутовий висував свою кандидатуру кандидатом у депутати Верховної Ради. Я перший, я не боюсь цього слова, звернувся до нього, ну, і для підтримання його іміджу, і для розкрутки, звернувся, кажу, давай я проведу дитячий шаховий турнір. Ну, Кутовий ніколи не відмовляв, я так зрозумів, так? Це був весна, перед входом у готель «Україна» поставили вони свої палатки, тоді був удар, прапори, я привіз все, що мало бути на цих змаганнях, шахи, годинники, і ми провели. Це був перший міський, потім був районний,
потім був міжрайонний, і вже ми вийшли на міжобласний рівень, де в нас приїжджали спортсмени із інших областей, зокрема Чернігівська область, зокрема Сумська область, ну і з Полтави було багато районів. От. Оце зараз написано було регіональний, що мається на увазі? Мається на увазі... Ви знаєте, Локвицький район поділився на три регіони – Сінчанська ОТГ, Заводська ОТГ і Локвицька ОТГ. Так от, завчасно, вже якщо конкретно до цього останнього шахового турніру, я розіслав положення і перепитую ж вчителів, будете, не будете, бо це ж не досхочу, так що хто той. І воно ж якось вирішується, скільки буде учасників, їх всіх хорошо пошанували, призи ви бачили, які да, дали. Призи були хороші. Да. От. І получилося так, як получилося. Заводські школи, перша і друга, в особі Світлани Морозів, в особі Віталія Кузьменка, відмовилися. Відмовилися? Відмовилися в тому році брати участь. Одна сказала, що це не субота, воно мені літ 300, бо це ж вихідний. Другий сказав, нема чим їхати і нема чим йти. В общем, не приїхали. Ви казали, розіслав запрошення. Це було запрошення розіслано від якої асоціації, там, чи як воно там називається? Чи це ви особисто якось тренер? Положення розробляється, положення про змагання. Ага. Це положення про змагання підписав Віктор Іванович Радько, так. Затвердив його Сергій Миколаївич Марченко, зараз очолює відділ спорту і культури. От. І тоді, відповідно, вже це положення підсилається команда. Це офіційне положення. Це є, звичайно, печатки, підписи, і це вже є офіційний виклик на змагання. І в цьому році знову я запросив заводські школи. Але історія получилася трошки іншого плану. Я сам випускник третьої школи. Я починав учительську діяльність у третій школі. От, і для мене ця школа, ну, мається на увазі трошечки ближче. Рідна, да? Да. І саме в третю школу я послав саме перше положення. Ага, ага. Яке ж моє було здивування, коли саме з третьої школи надійшов на відповідь, що школа брати участь у змаганнях не буде. Ні, ну я розумію, що Заводське, там ніхто не захотів автобуса дати, чи можливо там нічим було доїхати, але ж Лохвиця. Ну. І ще на додачу, і вони й додали вчителі з третьої школи, що й друга Лохвицька школа не приїде. Ну, можливо, ніхто не тренує, там, можливо, нема гуртків, які б шахових таких, ну, не знаю. Ви правильно сказали, шахами ніхто... Ніхто не займається. Це провели турнір пам'яті епізод, в тому році епізод, в цьому році, а тренерів як таких і немає. Ну, стан загалом на теренах колишнього Лохвицького району. Стан такий. Кубок перехідний стояв у кабінеті директора гімназії. Я пішов, кажу, кубок я забираю, бо він перехідний, і я їй доповів обстановку. Кажу, ми безнадійно відстали від дитячих шахових колективів України. Я бачу, що директор каже, ну як ми відстали, у нас перше місто. Ну, кажу, місто то перше, де є де юри і де факту. Був у мене платний шаховий гурток. Називався він Каїса. У мене було активних, що називається, учнів, ну десь 50. Ті, що постійно займалися на професійній основі. Кожен учень мав зошит. Кожному ученню рішалися задачі. Там, значить, повинно бути обов'язково практика і обов'язкова теорія. Одне без другого нікуди. От, ну, у нас же в основному тільки практикується. Зійшлися, посовали. Як ти граєш? Та каже, як клітинка пуста, то де й ставлю. Оце такий рівень. Розумієте? Я вас зрозумів. Ну, я теж вмію конем ходити і офіцером, але ж тут стратегія певна якась. Тому я і сказав, ситуація дуже загрозлива. В районі немає шахів дитячих. Ну, нехорошо, звичайно, що коронавірус, але він же колись кончиться, і на область вже нема кого вести. Пам'ятаю історію, от коли зібралося 5 осіб жіночої статі, це перший заступник Лохвицької РДА Ольга Івановна, відома, директор гімназії Наталія Івановна, відома, начальник відділу освіти Тетяна Володимирівна, відома особа, начальник спортивної школи Ольга Володимирівна, відома особа, і начальник і директор будинку піонерів Юлія Миколаївна. От тут я від 5 жінок.
мета. Мета, бо я ж їх всі тереблю. Вони кажуть, що шахи є, а я кажу, що шахів нема. В їхньому розумінні оце шахи. Це стидоба. Понятно. А вони кажуть, що є, так? Да? І, до речі, тут грає, згорбився син Храпаля. Анатолія Олександровича. Я до нього теж ходив, але наскільки він недалеко в цьому людина, обіцяв, ну вже слава Богу, що він там робить. Валерій Дмитрович, я знаю, що спорт, наприклад, для лижника необхідні лижі, для штангіста штанга. Що для шахіста необхідно? Які матеріальні витрати? Саме перше – це переміщення. Коли я працював у гімназії, після уроків, там кабінетна система, я мав змогу взяти своїх гуртківців, поставити шахи, годинники, на доски написати задачу, порішали, попрацювали і результати був. Ми вже досягли були такого рівня, що на обласний змагання ми могли виставити 3-4 рівноцінних команди. Так я почав про тих 5 осіб, які зібралися, з якою метою. Рішали, чи будуть шахи, чи не будуть шахи. І от уявіть собі, я напередодні до Ольги Івановни заходжу, кажу, Ольга Івановна, вона мені називає, значить, прийдеш на таке число, на такий-то день, кажу, а можна я прийду з телеоператором? Та питань нема, приходь хоч з автоматом. Настає той день. Це хороше порівняння, до речі, телеоператор і автомат. Це супер. Настає це той супер. День. Я приходжу своїм другом. Дві години. Вони зайшли всі до Ольги Івановни. Ми чекаємо. Вони ж там відповідний підготовчий момент. Те саме, про що вони розмовляли, я можу тільки здогадуватися. Тут нас зазивають. Ми зайшли вдвох. Мій друг ставить триногу, камеру той. Вони як в один голос. Розумієте? Він той друг пішов. Те, що там відбулося, я все одно записав. Понятно. Суть не в тому. Розголос гірше автомата. Суть у тому, що я питаю, так будуть дитячі шахи у Лохиці? Будуть. І взяли людину, яка добросовісно отримує вже 5 років зарплату, але ніде, ніколи, ніяким чином її діти ніде не котіряться. Уже будучи на пенсії, я й далі продовжував часто своїм коштом, своїм автомобілем возити дітей на нормальні шахові змагання. Де це? Значить, це була і Золотоноша, і Прилуки, і Пирятин, і Миргород. Брали якісь переможні місця, отримували щось? Є? Ось, будь ласка. Сьогодні вже хлопчина вище діда. Тут ми далі тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи вісім. Зараз його вже до 30 медалей. Це вражає мене особисто, бо я думав, що ходить конем в шахах – це найголовніше вміння. А тут і стратегія, тактика якась певна мусить бути. І ще раз. Я вам ще так уже на цю тему, як ми почали, скажу такий момент. Учень досконало знає теорію, досконало має велику практику. Учень бездоганно працює з годинником. Учень бездоганно записує без помилок шахову партію. Це певна наука, так? Однозначно. І воно буде відпрацьовано до автомата. Ви собі уявіть, дається певна кількість обмеженого часу. І тоді ж, якщо ти Про певну кількість, ви сказали, певна кількість. Я знаю, що це блискавична гра, потім швидка і класика, да. Так? Це кількість часу. Так, бліце по 5 хвилин. Тут, значить, часи обов'язкові, партія не записується. Швидкі шахи, часи обов'язкові, партія не записується. А вже класика, де спортсмен має змогу вибирати, завоювати четвертий розряд, а потім вже третій розряд, потім вже другий, перший і так далі. Тут запис партії є обов'язковою. Але і цього, оказується, дуже мало. Давайте порівняємо. Рівень розвитку шахового мистецтва на теренах колишнього Лохвицького району і загалом в Україні. Можна якось порівняти? По Україні я не беруся, не наскільки я цей, а по району для мене це
скажімо, я пропустив не раз і не два через, що називається, себе і серце, і душу, от рівень шахів упав і при тому дуже. Ваш висновок, що до необхідно часу, зробити? Поки справу не буде робити професіонал, діла не буде. Є готове рішення у вас? В свій час у гімназії працював викладач, вчителем англійської мови, офіцер, переводчик. Він закінчив військовий навчальний заклад, військовий переводчик. Так от він говорив з повагою, а вчителів, там було до десятка вчителів іноземних мов, тому що гімназія. Ой, він казав, з повагою до кожного, але я найкращий. Я й говорю, з повагою до кожного жителя колишнього району, а в нас було 50 тисяч і 40 тисяч, зараз вже ж той, з повагою до кожного. От, але Іщенко найкращий. Я зрозумів. Я ніколи не дозволяв собі, чи це рівень шкільних змагань, чи це рівень міських змагань, чи це він район, чи це обласний, поставить дітям розбиті, розфасовані шахівниці. Це нонсенс, це неповага до шахмат. Розумієте? Ну як це так? Я робив все можливе і неможливе, в мене велика своя база. До речі, останнє оце змагання в пам'яті Кутового, моя база. Повністю, так? Повністю все моє. І от я ще раз кажу, що мені було, ну це нонсенс, як дитина прийде і що вона побачить? Не повага до шахмат? Якщо вже щось там це... Ну все десь... починається дійсно, з поваги до справи, до якої займаєшся. Да, так, однозначно. Правильно. Любу справу двигає, розвиває тільки ентузіазм. На ваш погляд, є... Ну, як ми завжди про надію говоримо. На ваш погляд, є надія, що воно відродиться, чи тенденція? Ви бачите, як той казав, що бачимо в глазах мир, а ми бачимо в глазах керівництва бажання зробити щось? Значить, я пам'ятаю добре той час, коли нинішній мер Лохвицької ОТГ Віктор Іванович став перший раз. От, і тут мені дзвонок. Він тільки став. Дзвонок. І кажуть, Валерій Дмитрович, вас запрошують у міську раду. Для мене це було несподівано. Думаю, піду. Оказує, там зібралося такого брата дуже багато. Там вчителі, там директори, керівники гуртків. І мене. І секретар пише, записує. Значить, що тобі треба? Кажу, там мені, бо це приміщення. Хорошо, записалося, все. Ну, оце, нарешті, буде. Ну, може ж і буде ще. Може ж тільки записати. Слухайте, далі. От, прийшла перша каденція, другий, третій, обіцянки, цяцинки. Але вже я сьогодні сподіваюся, що дуже багато вивільнюсь приміщень. Тим паче, що Віктор Іванович обіцяв, тим паче він казав, я тебе заберу. Користуюся нагодою і закликаю його. Спішіть робити добро. Я готовий. Дайте мені приміщення, я не хочу, щоб мені допомагали. Дайте мені приміщення, дайте мені зарплату, я знаю свою справу. Валерій Дмитрович, ну тут дивіться, тут така ситуація. Звернулися особисто до однієї особи, а в нас три ОТГ. Є можливість, вони ж, ну всі дивляться, ну кого не спитай, дивився Бабу-Ягу, дивився Бабу-Ягу. Зверніться до керівників, він прямо напряму ж, ну, з значить, такою самою. Свій час я особисто зустрічався із Віталієм Володимировичем Сидоренком, свій час я в телефонному режимі з ним спілкувався, і в свій час, вже перед змаганнями, ось друге регіональне, я йому позвонив, кажу, слухайте, в тому році я запрошував, жодна ваша школа не прибула. Каже, спасіба, я вас почув, вам позвонять. Дійсно. Позвонили, от товариш пристався, я його дуже поважаю, шаную, і сказав, що ми будемо, заводські команди будуть. Ну, ну не все так хорошо, я зрозумів, так. А Синча? От, і, але така розмова, я був у нього в кабінеті, ми один одного знаємо, і розмова така була. Я думаю, що і Віктор Володимирович, Заводський? Да. Заводський Віталій Володимирович і Віктор Іванович це Радько, а Віктор Іванович, на жаль, я не знаю. Зроблять все від них залежне, тому що коронавірус скоро кінчиться, да. І не буде кого куди везти. Це сумно. А якщо і повезеш кого, то
діти просто рівень розвитку, будуть в страшній простації. Я пам'ятаю, що колись мені нав'язали одного учня з іншої школи. Ну так трапилося, що він виграв сутеатив. Це була сутеативний виграш. Mm-hmm. Буває так у шахматах. Випадковість іншими так, словами. Так? Але ж дитина, ну він не може виступити, не може він нормально виступити. Грамоти, ці грамоти особисто підписав батько Тараса Вікторовича. Mm-hmm. Віктор Олександрович. Mm-hmm. Людина досить поважного віку, та і дуже-дуже-дуже незручно і соромно, що знову не прибув завод, знову не прибула третя школа моя, і не прибули вирішального. Та не знали вони, не знали. Скоріше за все. Да, хоч я особисто спілкувався із Віталієм Володимировичем, він сказав, що ну, позвонили. А щось в останній момент не так. Надія помирає останньою. Я завжди сподіваюся. Я завжди сподіваюся на краще. І ще буду робити це, можливо, що від мене залежить, щоб вони врешті-решт почули мене і пішли на зустріч дітям. До речі, попередник Віктора Івановича, Демчук Ясислав Іванович, ну я його трошки, скажімо так, свій час і в пресі критичні матеріали, і так, і сяк, от, то він вже мені сказав, ось тобі ставка, іди туди і працюй, в будинок піонерів. Кажу, як ви це собі працюєте? Ну так, іди працюй. Ну, хорошо, я пішов. Здоровий цей актовий зал, паркетний пол. Значить, мені на кожне заняття треба натягти столи, треба натягти стільці, треба розставити шахи, треба розставити годин, треба доску поставити, написати на дошки. Після занять треба це все порозпихати, щоб той, розумієте? В свій час я писав заяви і на попередників, і там сюди, туди, от пропонував. Є у нас у Лохвиці вулиця Перемоги 10. Це дореволюційний, шикарний двохетажний будинок. Там зараз бібліотека. В свій час Тамара Івановна Плюжиченко приймала мене на роботу. Так у тому будинку знаходився відділ освіти з усіма службами. Будинок піонерів, бібліотека району, а і тоді дійсно люди читали. У Лохвиці було 16 тисяч, то люди читали. Зараз цього ж нема. Залишилася тільки бібліотека. Я був в них і в книгосховищі, там такий затхлий повітря, що воно ті книжки. А ще я був, пішов, сів спеціально перед бібліотекою. Я просидів 30 хвилин. Ви думаєте, за 30 хвилин хоч один туди відвідувач зайшов? Але що цікаво, ви туди зайдете, відділ обслуговування учнів молодших класів, перші-четверті класи. Режими роботи з 8 до 5. Виходний. Субота, неділя. Саме відділ, той день, коли можна прийти почитати. Відділ обслуговування дітей середнього віку, 5 і 8. Режим роботи з 8 до 5. Ну, да. Виходний. Субота, неділя. Та навіть якщо вони поміняють режим роботи, зараз кожна дитина... Я пропонував, дайте мені там одну кімнаточку, щоб я нікому не мішав, і мені ніхто не заважав. Директор цього закладу Людмила Поромаренко, приходь займайся. Приходь. Кажу, як ви це розумієте? А отак, приходь займайся. Ну, хорошо, той товариш, якого взяли на роботу, бо я відмовився. Я не можу допустити, щоб здівалися над дітьми. Я не можу, щоб здівалися на шахмат. А він погодився. І що ж, шахи з кубку склав. Прийшли діти там, розклав, він раз помучився, два помучився, три, і все, вже там люди. Йому дали іншу внутрішню кімнатку у будинку піонерів, 2х2, віго немає. Є світильники тої, вони гудять, дітки зійдуться, там нема ніяких умов. А товариш працює, ну результат болі. Я на таке не пішов, не йду і не піду. Веду перемовини із сім'єю Тараса Вікторовича. Того є розуміння, щоб у майбутньому у Лохвиці був дитячий шаховий фонд імені Тараса Кутового. Щоб ми могли залучити туди кошти спонсорів, щоб ми могли поїхати на нормальні змагання. А змагання ці, як правило, йдуть 5-6 днів.
Це змагання ніколи не бувають одноденними. Дехто думає, що це так. От, наприклад, ми з Росіком поїхали були у Миргород. Є там змагання міжнародного рівня. Вони з 9 липня по 16 липня. А ми поїхали 8 липня, бо треба квартиру знайти 8. І приїхали вже після закінчення. От порахуйте, що це виходиться. Так що оце така розмова ведеться. Наскільки вона буде актуальна, наскільки воно все це вирішиться, покаже час. Але маємо те, що маємо. Рівень дитячих шахмат в Лохвиці вкрай низький. Наші діти безнадійно відстали, і вони зараз конкурентно не способні. Ну що ж, хочу побажати вам, щоб благі наміри, ваші мрії, ті, які ви плекаєте, щоб вони обов'язково збулися, і щоб діти з Лохвицького, колишнього Лохвицького району, перемагали не тільки на обласних, а й на міжнародних змаганнях. Успіху вам, натхнення. Дякую. І творчої наснаги.